24 лютого в народі відзначають День Власія, покровителя худоби, а особливо корів. Цього дня селяни служили по дворах молебні, ходили з образом святого та кропили домашніх тварин свяченою водою. Свій початок свято веде від слов'янського бога Велеса, охоронця худоби на землі і пастуха небесних стад. Його згадує автор слова у полку Ігоревім. Але з прийняттям християнства Велеса заступив священномученик Власій. А що за погоду на цей день нам приготувала її величність природа, я розповім у найближчі декілька хвилин. З вами Олеся Вайнер та синоптичні прогнози на середу. В наступні 24 години середня денна температура в Україні знизиться на одну поділку і складе 0 градусів. Хмари впевнено опанують небо та не залишатимуть його навіть на хвилинку. Опади у вигляді снігу передбачаються у центрі, на сході та півночі. Далі поговоримо детальніше про погодні умови окремо по регіонах. В Центральній Україні нічні температурні показники коливатимуться від мінус 7 до мінус 5 градусів, денні від 6 морозу до 0. Все, що зможуть побачити на небі мешканці, так це суцільні хмари без жодних прояснень. У Полтаві вранці та в обід йтиме дрібний сніг. На півдні вночі температура становитиме мінус 4, 0 градусів, в день 0, плюс 4. До світанку невеликі просвіти з'являтимуться на небосхилі, але вже вранці сіра завіса повністю його огорне, тож сонечко не матиме жодних шансів пробитися. 24 лютого 1938 року випущено першу в світі зубну щітку зі штучним волокном. А взагалі пристосування для чищення зубів існували ще в 4-3 століттях до нашої ери. Наприклад, стародавні римляні використовували спеціальні мазі і дерев'яні палички. У 2003 році американці назвали зубну щітку винаходом №1 у списку речей, без яких вони не змогли прожити. І я з ними цілком згодна, але повертаюсь до наших прогнозів. На заході температура вночі становитиме 2-3 градуси тепла, в день прогнозується 3-7, також з позначкою плюс. Це найвищі показники по країні, втім картина на небі не дуже відрізнятиметься від інших, лише хмари і ніякого сонечка. На півдні температура повітря в нічні часи складатиме мінус 10, плюс 2. Денна коливатиметься від 7 морозу до 3 тепла. Впродовж доби погода буде похмурою і на прояснення чекати не варто. Вранці всюди пройде дрібний сніг. У Сумах він передбачається ще й в обід. На сході опівночі на термометрах можна побачити від 11 до 8 градусів нижче нуля, опівдні від 10 до 6 морозу. Весь час небосхил буде вкритий щільною завісою хмар. У Харкові вранці та вдень йтиме невеличкий сніг. 24 лютого у далекому 1466 році в місті Брюгге відбулася перша з відомих лотерей. Розіграш влаштувала вдова нідерландського художника Яна Ван Ейка. Цікаво, що основна частина виручених коштів стала внеском благодійність для міських бідняків. А от засновниці пішла зовсім невелика сума. Згодом в місті регулярно стали проводити лотереї. На виручку від них були побудовані каплиці, лікарні та інші необхідні споруди. Ну а ми повернемось до синоптичних прогнозів. На Луганщині опівночі термометри показуватимуть 10-9 градусів морозу, опівдні 9-7, також нижче нуля. Дрібний сніг йтиме майже всю добу, вранці він на деякий час посилиться, ввечері на більшості територій опадів не передбачається, а небо буде навіть прояснятися, тільки в Алчевську продовжить потрохи сипати сніжок. У Донецькій області вночі температурні показники складатимуть 8-5 градусів морозу, в день 6-5 також з позначкою мінус. Ще на світанку всюди розпочнеться сніг, місцями він буде посилюватись та знову ставати слабкішим. Швидше до вечора опади припиняться, а на небі з'являться просвіти. На Дніпропетровщині нічна температура коливатиметься від 3 до 2 градусів морозу, денна – від мінус 2 до плюс 1. Протягом доби триматиметься хмарна погода. На світанку на більшості території розпочнеться сніг. В обід у Павлограді він послабшає, а у Дніпрі зміниться на дрібний дощ зі снігом. Ввечері опади припиняться, а от у Кривому Розі навпаки почне притрушувати. І, звичайно, наостанок прогнози синоптиків для столиці нашої країни. У Києві температурні показники коливатимуться від 2 до 3 градусів тепла. Весь час небосхил буде схований за щільними хмарами. Ранково дрібний дощ закінчиться ще до обіду і більше не розпочнеться. Що ж, у мене все про погоду на середу, 24 лютого. Я бажаю вам позитивного настрою і відмінного самопочуття. Нехай у кожній справі поруч завжди йде удача. На все добре, до побачення.